20 грудня. Церква у календарях сьогодні згадує святого Амвросія, єпископа Медіоланського. Він походив з однієї із найзнатніших і найшанованіших родин Риму. Святий Амвросій усе життя вважав себе недостойним такого великого уряду, який посідав, і навіть негідним називатися єпископом. Почав святий з того, що значну частину свого майна роздав убогим, а залишив собі тільки, скільки треба було для допомоги бідним. Сатир, його брат, помер молодим і помер у великій побожності. Майно своє він залишив Амвросієві, але той роздав усе бідним, бо за прикладом Христа Спасителя не хотів мати жодного майна. Життя він провадив надзвичайно строге, постив усі дні, крім суботи і неділі, і праздників. А коли йому говорили, що такий піст пошкодить здоров'ю, то святий відповідав так: «Знаю, що багато знайшли смерть через надмірне споживання їжі, але піст нікому не зашкодив». Дорогі в Христі, брати і сестри, за прикладом святого Амвросія, попробуємо і ми в нашому житті подивитися на те, що, можливо, нам заважає бути святими, простими, добрими. Можливо, це є якесь майно матеріальне. Можливо, щось, до чого ми аж занадто сильно призвичаїлись. Попробуємо попостити, відсунути щось в осторінь і за цим всім побачити Господа, який любить нас, який бажає нам, щоб ми були щасливими та радісними.